Почуй пророцтво. У вашому майбутньому станеться біда. Сходження графа Темряви. Ми маємо бути напоготові. У будні о 16:00 прийде воїн. Якщо ми програємо це змагання, то пророцтво стане реальністю. І світу настане кінець. Борися. І дасть клятву. Клянуся, щоб не сталося, я ніколи не зупинюся. Я рухатимуся до самої смерті. Містична прем'єра. D.Gray-man на QTV.